Доброго дня, Ірпінська громада. У нас сьогодні є приємні новини. Сьогодні звільнений Ірпінь. Зараз проходить зачистка. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, подякувати територіальній обороні, подякувати Національній поліції та спецпідрозділам поліції, головному розвідуправлінню хочу подякувати. Хлопці, коли ми разом, ми сила. Друзі, і ще звертаюсь до наших мешканців. В Ірпінь повертатися поки що не можна. Це поки небезпечно. Ми закріпляємося на наших рубежах, на нових, і далі будемо йти і звільняти Бучу, Гостомель, Ворзель. Ми розуміємо, що на наше місто будуть ще напади, і ми будемо мужньо його боронити. Ірпінь – це Україна. Слава Україні! Героям слава!